Річниця позитивна чи ні? Чи ми довели світові, що це справа була не лише Марків щодо його обвинувачі в Італії, а це була справа Україна проти Росії також, щоб показати, що ми не вбивали там мирне населення, наші українці військові не причетні до цих жертв? Ну, ми ж розуміємо, що справа насправді була ініційована Російською Федерацією. Очевидно, що Росія, вона має давні взаємини із Італією. Ми, на жаль, можемо констатувати, що в Італії також є корупція. І фактично, є певний вплив через високих урядовців і на судову систему, в тому чи іншому виді. А якщо ми говоримо про впливи іноземних держав, ми розуміємо, як Росія може впливати на іноземні держави саме через гроші і через великі стимули і мотивації саме грошові. Це, на жаль, в Європі працює. Я так розумію, що в Італії це також спрацювало. Тому виникла така справа, тому виникла така абсолютно безглузда ідея, що італійський суддя міг чітко розуміти, що відбувалося на території Донбасу, і що наш військовий спеціально вбивав італійського журналіста. Тобто, навіть якщо подумати про цю тезу, що суддя міг довести подібну справу, це безумство, тому що це неможливо. І те, що ця справа була ініційована, потім доведена до суду, і потім ще і до ув'язнення Марківа з призначенням дуже серйозного вироку, там на 20 з лишком років, це говорить про те, що мені це говорить про те, це моє припущення, що російський вплив на цю справу був величезний. Очевидно, що це комунікувалося в засобах масової інформації. Відповідно, європейські засоби масової інформації, вони показували, що українці, вони агресори, що вони вбивають людей, що вони не тільки вбивають людей на Донбасі, вони ще вбивають журналістів міжнародних. Тому це була ключова мета і частина такої гібридної інформаційної війни Російської Федерації не тільки проти України, але також її впливу, гібридного впливу на мізки європейців. Причому як естеблішмент, так і загалом європейське суспільство в різних країнах. І в Італії, і в інших країнах Європейського Союзу. Те, що Україна все ж таки добилася того, щоб була апеляція, ця апеляція відпустила Марківа, це величезна перемога України. І я вважаю, що це один надзвичайно важливий крок до сприйняття європейцями реальної ситуації. Що Україна, вона відстоює свою незалежність, що вона відстоює свій суверенітет і територіальну цілісність. І ті інсинуації, які йдуть проти України від Російської Федерації, це частина гібридної війни проти України. Та я думаю, що проти Європейського Союзу в тому числі. Можна коротко, але цікаво цей аспект все ж таки зачепити. Ми в своїй підводці сказали щодо можливої політичної кар'єри, чи ніхто не пропонує щось Марківу. Почуємо відповідь теж повну версію інтерв'ю, контекст, в якому це теж розмова відбувалася. Але я просто згадую, що в нас дуже часто оці переможні історії, коли це були фактично, це, по-перше, Україна бореться всією державою проти, наприклад, в даному випадку, Росії, яка інспірує ці справи. По-друге, Україна виборює. Ми дійсно боремось не просто Україна, а державні органи. Це були дійсно всюди плакати. Всюди були організовані українською діаспорою акції і там на місцях. І в нас, ми всією державою боремось за такі історії. Вони стають ледве національними героями частково на цей час. Але коли повертаються, коли ми виборюємо, не завжди ця перемога залишається солодкою. Вона стає гіркою, коли ми, наприклад, пам'ятаємо історію Надії Савченко, до якої потім в Україні судові справи за тероризм. Потім, коли повернувся Сінцов, зараз багато до нього різних теж знаходять претензії і історії. Хоча він, на щастя, не пішов в якусь політичну силу, але його кожен політичний допис, він теж вже кожного разу розбирається на молекули, нагадуючи, що ви ж за нього боролися, так? А він там щось десь або некомпетентний, або комусь підігрує, або щось іще, те, як вважають. Дивіться, я думаю, що тут в тому числі відповідальність політичних сил за те, що вони намагаються таких лідерів, таких борців потім залучати в політику. І це стає відповідальністю політичної сили перед суспільством, перед державою Україну, тому що дійсно, коли створюються герої, дуже важливо, щоб вони цю легенду,
ну, будемо казати, легенду, цю історію підтримували. Тому що якщо немає цього розвитку, і якщо легенда розбивається, і ми розуміємо, що не все так просто, як це може виглядати з самого початку, знаєте, чорно-біле. Життя воно дійсно не чорно-біле. Тому це відповідальність політичної сили перед суспільством за те, кого вони хочуть долучити в свою політичну силу. Якщо вони хочуть просто зайти в парламент, а підвищити свої рейтинги, напевне, на певному там історичному часі розвитку і свої сили, і держави, ну це одна історія. Але якщо вони хочуть дійсно бути відповідальною політичною силою в довготерміновій перспективі, ну треба думати, кого ти залучаєш до своїх лав. Я думаю, що досвід Батьківщини і взагалі держави України з Надією Савченко, він є дуже артикулятивним і ілюстративним. Про Сінцова нічого не буду казати, тому що немає політичного досвіду, є суспільна активність. Але якщо ми говоримо про Марківа, ну це дуже непогано, що він поки що не поспішає йти в якусь політичну силу. Те, що він говорить, як він тримається, говорить про те, що він людина зі стрижнем. Цільна людина, яка ну фактично має потенціал, також або може політика. Поки ще просто не вибори. Дивіться, він має потенціал політика, да, тому що політик має бути хорошим комунікатором. Да? Він має презентувати себе, свою ідею, свою мету, ну якусь загальну суспільну мету для України. Виглядає на те, що Марків може бути таким політиком. Йому треба вчитися. Він інколи ну, говорить не зовсім чітко і, так знаєте, на великому підйомі, як це роблять політики. Як це, до речі, робила з самого початку Надія Савченко. Але потенціал у нього є. Інша справа, що дійсно та політична сила, яка захоче його запросити до своїх лав, має подумати про свою політичну, не тільки політичну, а історичну відповідальність перед державою України. Я про те, щоб ці герої, кого роблять героями, хто стає такою волею долі героями, вони не розчаровували, я не знаю, людей, які їх підтримували, тим, що вони залишаться або стануть прибічниками однієї якоїсь політичної сили, яка їх буде використовувати суто в політичних цілях саме для себе, не для країни. На жаль, це частина нашого життя, це частина історії, так було всі віки, всіх народах. Інша справа, що ми просто живемо в гіперінформаційний час, як я це називаю. Гіперінформаційний – це значить, що інформація дуже швидко розповсюджується. Її скрити майже неможливо. Да? І якщо там раніше, ще років 20-30 назад, герої можна було створювати, і поки щось відбудеться, і інформація йде до журналіста, до засобу масової інформації, ну, проходив певний час, коли можна було щось облаштувати і якось нівелювати якусь критичну ситуацію. Або кризова ситуація. Сьогодні, коли ну, скрізь камери, щось відбувається, моментально попадає в Фейсбук чи в засоби масової інформації. В період такої швидкої інформації дійсно з героями важко. Тому це також відповідальність кожного окремого героя, що він робить, і яка ну, також мета його в його діяльності або в її діяльності. Тобто побажаємо Марківу обирати правильні рішення, правильні дії і плани, будувати повну версію інтерв'ю, нагадую, побачимо у подіях дня, ввечері в нашому етері. Тому залишайтеся, час мені не сказали події дня, але о 21:30, от, це важливо зазначити, тому дивіться, ну і аналізуйте самі, як буде майбутнє. У цього фактично так, герої, які певний час визволяли всією країною. Ми ж далі поговоримо.